Проїзна дорога стала об'єктом неабиякої суперечки між колишніми працівниками Івано-Франківського промприладу і шкірфірми. Ще наприкінці 80-х вони отримали дачні ділянки на території села Братківці Тисменницького району. З того часу користувалися спільним шляхом. Однак тепер рух транспорту став насиченішим, кажуть люди. А це унеможливлює здоровий ріст городніх культур, та й дихати газами тут ніхто не хоче. А відтак, аби припинити це, вони просто перекупали дорогу і таким чином унеможливили проїзд представникам товариства «Поляна». І тепер колишнім промприладівцям доводиться об'їжджати по ґрунтовій дорозі, де в дощову пору ні пройти, ні проїхати. Проблему вивчали наші кореспонденти. А що, а нещо Бог знайде, дай до Господа Бога се не звертає. А ми що маємо робити? Близько 10-ї години ранку залізнична зупинка «Дачник» переповнена людьми. Саме в цей час сюди з'їжджаються переважно мешканці Івано-Франківська, котрі вже на перший десяток літ вирощують городні культури на наданих колись для дач ділянках. Щоправда, на автомобілях сюди колишні промприладівці приїхати вже близько 3 років не можуть. Дороги, якщо не перекопані, то закриті шлагбаумом. Була розрішена дорога для всіх кооперативів, а тепер закрили. Какое они имели право? Троє рішити всіх кооперативів. Коли приладу і другим дали тут дорогу, нам участки, нам сказали, у них вже було побудовано, але нам сказали, внесіть гроші за цю дорогу, що вже є. І промприлад всім, які тут участки були, відповідно, поділив і перечислив гроші за ці дороги. Були гроші перечислені. Якщо колись їздили декілька легкових, то тепер вантажні. Ось вона основна причина такого радикального вчинку з боку членів садового товариства «Труд», тобто колишніх працівників шкірфірми. Справа в тому, кажуть вони, що на території так званої «Поляни» розпочали будівництво житлових будинків, а на ведення таких масштабних робіт потрібен неабиякої кількості будматеріал. Його, звичайно, легковиками ніхто возити не буде. І щоб припинити проїзд вантажних авто, взяли і перекопали дорогу. Мешканці решти вулиць, скориставшись зразком, і собі перекрили шлях, щоправда, вже іншими методами. Ну, а що ви смієтеся? Ми порядні люди, ми на нашій стороні, а ви що брешете? Ці внутрішні дороги являються нашою власністю, передаються безвозмездно в нашу власність. Ми зараз почали приватизацію цих доріг. Машини, КАМАЗи, КРАЗи з прицепами, з усіми, все туди через наші дороги. Ми, звісно, встали на деби. Ми перекопали. За нами перекопала та вулиця. Проблему дороги намагалися вирішити на судових засіданнях, однак наразі жодного результату від них немає. Шлагбауми закриті, дороги перекопані, а людям з Поляни пропонують будувати додаткову дорогу в об'їзд, а це близько 300 метрів. Зрозуміло, що кошти на новий проїзд потрібні немалі. Тим часом, на думку юристів, дорога, за якою розгорівся конфлікт, є спільною, а відтак будь-хто не має права її перекривати. Будь-які особи не мають права встановлювати перешкоди на даній спільній дорозі. З цього приводу районна адміністрація неодноразово направлялися листи в Тисменницький районний відділ Міністерства внутрішніх справ, а також було визначено оптимальний варіант вирішення даного питання. Відповідні листи направлені головам обох садових товариств та в сільську раду. Свого часу на конфліктній території побувала робоча група з Тисменницької районної державної адміністрації. Вислухавши дві сторони, посадовці пропонували, на їх думку, свій варіант, який би міг стати консенсусним. Однак, як то кажуть, віз і нині там. Влада сьогодні пропонувала такий варіант, що залишити цю спільну дорогу для заїзду легкового транспорту, а для завезення будівельних матеріалів, для важкого транспорту зробити об'їзну дорогу, яка йде через пасовище. Однак, при спілкуванні з людьми ми зрозуміли, що дане питання, напевно, не вдасться вирішити так, якби цього хотілося.